4 безкоштовні денні центри для дітей різного віку створила громадська організація «Мартін Клуб» разом з Міжнародним комітетом порятунку. Один з центрів на правому березі Дніпра. Психологиня Ліна Дудник проводить тут арт-терапію. Каже, це допомагає дітям спокійніше реагувати на негативні події. Після прильотів збуджені, але вони швидко повертаються до себе. Коли вони попадають в коло знайомих, знайоме коло знайомих друзів, вони швидко заспокоюються, повертаються до себе, бо в них є тут опори вже. Юлія Касько, переселенка Северодонецька. Її 7-річний син Денис зараз ходить до центру на реабілітацію, арт-терапію та барабанне коло. Я бачу результат, що і ходьба, і реакція в нього з'явилася. Тобто він тут спілкується з дітьми. Окрім психологів, у центрі також працюють реабілітологи, консультанти, ігро- і травматерапевти, лікарі, юристи, соціальні працівники та педагоги. Олег Пилипенко – професійний музикант. У центрі з дітьми проводить заняття з барабанами. Це теж один із видів терапії. Важко дивитися на дітей з переляканими очима. Треба працювати для того, щоб дитина як надовше могла залишатися дитиною. Комусь цікаво сам процес для того, щоб як інструмент, а більше там в ритм іти. Комусь більше в гру, комусь треба просто в нього побити. Олег Пилипенко каже, до барабанного кола приходять малечі різного віку і з різними проблемами. Розповідає, хоче, аби у кінці заняття дитина виходила з посмішкою. На якомусь там підсвідомому рівні барабани вони схожі на вибухи. Але парадокс у тому, що вони допомагають психологічно розвантажуватись. Тобто оці всі штуки, щоб трішечки так спокійніше. Організація спеціалізується на допомозі постраждалим від війни з 2014 року, каже менеджер центру Богдан Тартинських. Додає, за психологічною допомогою звертаються більше ніж 50% переселенців. Є проблема там вимушеного переміщених осіб, у яких там, наприклад, навіть немає де жити, немає де працювати, у них діти і треба щось робити. Ми намагаємося таким людям також допомогти, знаходимо роботу, знаходимо, де можуть знаходитися діти, коли там мама на роботі. Центр допомоги дітям працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Детальну інформацію можна дізнатись через їхні соцмережі. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.